Уляна Бородій – мешканка будинку на вулиці Кармелюка, що в мікрорайоні Озерна обласного центру. Розповідає, вона мати двох дітей. Каже, відпочити на вулиці з ними у цій частині міста нема де. Немає ні сквера, ні площадки дитячої. Одна малесенька дитяча площадка на три великих будинки. За будинком були дерева. Коли ми купляли цей будинок, мав бути парк. Ми вже тут проживаємо рік. Ні парку, все повирубували, і стройка, виходить отак. В нас половина будинку, всі з малесенькими дітьми, всі з колясками, це є новобудова, це є молодіж. І де ми гуляємо? Так і гуляємо, попри дорогу, до озера, але з таким масюпиським не особо кудись і роженишся. Ірина Булка теж проживає на вулиці Кармелюка. Каже, на ділянці землі, де зараз розпочали будівництво, росли дерева, які вже зрізали. У мене дитині 8 років. Коли ми приходимо після школи, приходять всі діти. Діти нема, вони по 3 чоловіка сідають на одну просту качельку, щоб покататися. Їм нема ніде розвернутись, нікуди піти. Саме елементарне хлопчикам навіть немає де пограти в футбол. Вони просто стоять і товчуть м'ячом по стінах, бо нема де розвернутись. Микола Козачук – голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Розповідає, жителі Озерної рік тому звернулися до Хмельницької міської ради щодо облаштування скверу у цій частині міста. Відповідь не отримали. На початку серпня тут розпочали будівництво багатоповерхівки. Тоді, каже, за власні гроші замовили проєкт облаштування скверу. Зараз в нас присутня ініціативна група, тобто мешканців Озерної, яка готова за свої кошти побудувати тут сквер. У нас зібрані підписи більше, ніж з 15 будинків. Підписи всі були надані так само для нашого мера, але відповіді від нього ми не почули. На щільно заселеному мікрорайоні повинен бути парк або сквер, а він щільно заселений і на ньому немає взагалі нічого. Тут хочуть поставити 4 секції. На 4 секціях, це приблизно ми порахували, наш проєктант порахував, 850 людей. На одному гектарі не може проживати більше ніж 400. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко розповів, ця земельна ділянка була надана на постійне користування Службі зовнішньої розвідки України під будівництво житлового будинку 5 років тому. Дійсно, люди були і в мене, і у міського голови, і висловлювали бажання мати сквер, але на сьогоднішній день ця земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні. Навіть якщо б міська рада і хотіла цю ділянку повернути собі, то це неможливо просто зробити, відмінити своє рішення. Голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза розповіла. Там дійсно немає де прогулятися. Там, якщо навіть взяти коло торгівельного центру, там якась площа є, але там 5,5 дерев висаджено. Що я можу сказати? Буде важко. Важко, тому що ми підтримали недавно мешканців Тернопільської, ми судилися на стороні мешканців, допомагали їм судитися з міською радою по громадським слуханням щодо коригування генплану міста Хмельницького. Микола Козачок додає, зібрали понад 3 тисячі підписів мешканців будинків на Озерні, які проти будівництва багатоповерхівки. Чоловік каже, готові судитися з міською радою. Та поки заяву розглядають, будуть стежити за ділянкою землі, аби не продовжувалося будівництво. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.